Примусова кастрація та ув'язнення до 15 років. Верховна Рада посилила покарання для педофілів. Відповідний закон сьогодні підтримали 247 нардепів. Засуджених до позбавлення волі за зґвалтування примусово вводитимуть препарат, який пригнічує статеву функцію. Хімічну кастрацію не застосовуватимуть до осіб у віці до 18 та після 65 років. Крім того, депутати збільшили максимальний термін ув'язнення за зґвалтування неповнолітніх з 12 до 15 років. Документ передбачає довічний адміністративний нагляд за людьми, яких визнавали винними у зґвалтуванні неповнолітніх, і створення відкритого реєстру таких злочинців.